для представників Олександрії міста, Олександрії і представників громади Олександрійського району, ми проводимо загальноукраїнський урок, який так і називається «Не вір, перевір». Про що ми ведемо мову? Про медіаграмотність. Якщо ще простіше, то ми ведемо мову про те, щоб люди, громадяни, навчились відрізняти фейки від правди, дезінформацію від інформації, інформування від пропаганди. Дезінформація користується дуже різноманітними пропагандистськими методами, але є один дуже простий спосіб – це критичне мислення. Треба мислити критично, тобто співставляти факти, не довіряти емоціям, завжди ухвалювати розумні і тому такі спокійні рішення. І оце дає можливість змінювати країну, проводити якісь реформи, тому що саме цим і відрізняється західний світ від України, в тому, що там не завжди довіряють емоціям і багато довіряють фактам.